відбувається так само, мені здається, як елемент певного такого нахабства і жлобства теперішньої влади. Тому що якби були мудріші, то би крали потихеньку. І розуміли, що інші десь там собі потрошки мають, але вони що ж почали робити? Все мені. Оце грабити, забирати, контролювати. І причому не розуміючи, що, власне, оце якраз фактор і може і призвести до їхнього кінця. А цей кінець, повірте мені, ситуація і атмосфера така, що він буде набагато гірше, як в минулої влади.